Відео з російськомовним контентом, записане в кафе «Зірка Сходу» в Олександрії, викликало резонанс у соцмережах. На кадрах, що відзняли відвідувачі, чути пісню російською мовою, а це суперечить нормам закону щодо заборони на публічне використання музичного продукту держави-агресора. Керуючий закладу телефоном пояснив, що сталася помилка. Пісню діджей поставив на прохання відвідувача. Військовий попросив пісню для брата в честь дня рождения. Я в тот момент не был. Я когда зашел, она уже после, в конце играется. Пришел, подключил. Люди вообще, в нашем закладе такие песни не играют. Ні такі, ні другі російські вообще исполнители. З даного приводу Олександрійський райвідділ поліції проводить перевірку. Про дану подію нам стало відомо під час моніторингу мережі інтернет. Даний факт було зареєстровано до журналу єдиного обліку та розпочато відповідну перевірку. Хочу зазначити, що дані заходи відбувалися не в комендантську годину. Щодо використання російськомовного контенту, матеріали зібрані будуть направлені до уповноваженого із захисту української мови, оскільки дане питання відноситься до компетенції саме цього уповноваженого. Поспілкуватися з діджеєм нам не вдалося. Його контакти не надали в кафе, як і не дозволили знімати у приміщенні закладу. Керуючий запевняє, що це перший такий випадок. Почалося війни, ми цього запретили. Да, люди просят, конечно, но мы этого не делаем. Нас играют зарубежные украинские песни, украинские исполнители. Помимо этого ничего, это первый случай у нас в кафе, конечно, нам дуже неприємно. Втім, відгуки у соцмережах говорять протилежне, і що російськомовний контент у закладі використовували неодноразово.